Кролевицькі рушники. Цей фестиваль відгуляли на Сумщині уже 22-й раз. У програмі 4 дні, насичені різноманітними заходами і народними гуляннями. На святі побувала і наша Альона Щербакова. Аби відчути колоритну атмосферу та дізнатися про особливості саме кролевицького рушника, дивіться далі. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Чорного кольору на кролевицьких рушниках не знайти. На білому тлі лише червоними нитками вишивають орнаменти. Головний символ – це орлик, де нібито дві закохані душі зливаються в одну. Не дарма кролевицький рушник – головний атрибут саме весільної церемонії. Його стелять перед молодятами, на ньому і благословляють на родинне життя. Червоною ниткою не лише на рушниках, а й через усі чисельні заходи фестивалю відчувається доброзичливість та гостинність. Свято вже 10-й рік поспіль утримує статус міжнародного. Головними родзинками цьогорічного фестивалю є участь у ньому чисельних делегацій Естонії, Польщі, Китаю і Білорусі. Крім того, в музеї кролевецького ткацтва на протязі місяця буде демонструватися виставка рушників Естонського центру народних досліджень. Окрім рушників, естонці демонструють власну народну творчість у піснях. Поляки завітали не з пустими руками. Гості із культурного центру Гминя Мальборг привезли те, чим пишаються. Смачні цукерки, польські яблука та різноманітний хендмейд. У відвідини навзаєм делегації їздять 6-й рік поспіль. На Кролевеччину поляки приїжджають залюбки. Українські пісні, вони дуже звучні, дуже гарні. А перед усім, мабуть, це і гостинність українських людей. На виставці фестивалю усі гості демонструють те, чим найбільше пишаються. Перед усім ручні роботи. Роботи та особливі смаколики. Усе свято пронизано атмосферою гостинності. Іноземці вітають піснями. І частують за українськими традиціями. Одним із заходів літературно-мистецького фестивалю є міжнародний конкурс пісенної творчості «Мелодії вічності». Кролевеччину не дарма називають рушниковим краєм. Вишивану символіку можна зустріти скрізь. Це саме той приклад, коли історія вдало переплітається із сучасністю. Тих, хто обрав створення рушника своєю професією, навчають у місцевому професійно-технічному училищі. Випускаємо ткачів художньо-декоративного ткацтва, які дуже талановиті особистості, працюють на верстатах. На цьому верстаті працювали у минулому столітті, справно він слугує і сьогодні. Поруч же молоде покоління демонструє сучасний одяг, розшитий старовинними орнаментами. Державний професійний технічний навчальний заклад Кролевецьке вище професійне училище. Кролевчани свої традиції зберігають, розвивають та популяризують. Орнаменти кролевецьких рушників планують внести до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Це стане першим пунктом від Сумщини у цьому переліку. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.